Я не експерт в армії Білорусі, але виходячи з того, що я знаю, то сама по собі армія білоруська в вакуумі нічого себе не представляє. Лише в синергії разом з Росією. Лише в синергії з російською армією в межах якихось спільних операцій. Окей. Але як сама по собі – ні. А в синергії, а яка мотивація може бути взагалі в Білорусі? У Лукашенка, а не в білорусів. Але воювати. Білоруси просто мовчать так само, як і росіяни. Білоруси ведуть себе як терпіли, так само, як і росіяни. Вони рішення не приймають. Рішення приймають за них. А вони мовчки кивають гривою. А для Лукашенка мотивація? Для Лукашенка мотивація, бо це питання його виживання в принципі. Його виживання залежить від Путіна. Угу. Ось і все. Ну і просто, чи його армія не розвернеться і не піде в його сторону? Навряд, таке теж можливо. Навряд. Навряд. Ви все-таки не ставите на них настільки. Ну я дуже сильно здивуюся, якщо дійсно білоруська армія розвернеться. Бо справа в тому, що на території Білорусі і значний контингент російської армії. Який може мотивувати білоруську армію? Ну, скажімо так, не те, що мотивувати, а не дати можливості появі зайвих думок у білоруських полковників і генералів.